Самостійно збирали чай та випікали печиво. Учні Пласт Мукачево підтримали ініціативу духовенства краю та цієї неділі провели благодійну ярмарку на підтримку Збройних сил України. Ми пішли у подорож на гору Гімбу, і там ми по трьох горах ходили, а на першій, на Гімбі, ми збирали якраз цей іван-чай. Ми його потім сушили і попакували по цих пакетиках. Ми тут збираємо на ЗСУ. Сьогодні ми розмальовували ці пряники і робили з любов'ю. Розмальовували загалом діти, ми їх пакували теж. Звичайно, вважаємо це необхідним, тому що це є збір на кошти на ЗСУ. Також цього дня до храму прибула справжня святиня – Туринська плащаниця. Такий захід на території храму проводять не вперше, каже отець Сергій. Сьогодні ми разом з дітьми нашої церковної школи, нашими парафіянами, жіночками, дітьми із Мукачівської станиці Пласт провели біля нашого храму таку невеличку ярмарку, де діти готували пряники, різні солодощі, квіти, яблука, напої. Все це ми готували із з нагоди свят, які ми святкуємо. Ми святкували перший Спас, тепер зараз через декілька днів святкували. Другий Спас, Преображення Господні. Сьогодні до нашої церкви, і це також така певна нагода, прибула частка Катуринської плащаниці. Тобто це є святиня для нас, християн, це є та плащаниця, в яку був похований Христос після його розп'яття на хресті і смерті на Голгофі. На ярмарку також представлено композиції для освячення на яблучний спас, власноруч зроблений лимонад та випічку. Всю продукцію самостійно виготовляли учні недільної школи та Пласт Мукачево. Ми долучилися сьогодні до ярмарку при церковній громаді Православної церкви України до збору на ЗСУ. Я знаю, що збирають загалом на 128-му бригаду, і вони потім передають це централізовано. Долучилися наші діти зі станиці, це пластуни гуртка «Летючі черепахи». Ми мали мандрівку влітку і практикували таке правило пластового закону, яке називається «пластун корисний». У нас їх там є 14. Точок оцей от. Тобто ти маєш не просто розважатися в мандрівці, а маєш бути чимось корисним. Власне, діти зібрали чай. Прихожани храму таку ініціативу підтримують. До завершення служби майже вся продукція була розкуплена. Саме головне, що ми підтримуємо наших військових і ми підтримуємо ініціативу реально Української православної церкви. Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати 20 300 гривень. За словами організаторів, кошти спрямують на підтримку 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.